добре, Максим. 14-річні Максим Панчук та Антон Шевчук цієї зими вперше тренуються на санній трасі в Кременці. Відпрацьовують маневри на санях. Максим Панчук каже, на трасі не тренувалися, бо не було снігу. Від осені готуються до змагань у спортзалі. Траса ще не готова, то що ми можемо сказати? Поки що нічого. Тренерка з санного спорту Світлана Кравчук розповіла, що тренування спортсменів у Кременці повністю залежать від погодних умов, адже на трасі немає морозильної установки. Весна, літо, вже осінь, тренуватися на цій трасі можна, навіть от для початківців це ідеальний варіант, якщо чесно. Але вже от, якщо стосується це вже старших, їм потрібно швидкостя. Тобто оцієї швидкості, оцієї траси нам не вистачає. Наприклад, для Тунецької Юліани, яка в Санкт-Мориці їхала десь до 130 км за годину, тут ми їдемо 80 км і це дуже мало для того, щоб напрацьовувати цю практику. Дуже хотіла, щоб тут була траса штучним покриттям, щоб тренування можна було проводити цілий рік. Також хотілося, щоб був свій спортивний зал, тому що його тут нема. Потрібно шукати варіанти, де хочеш, ходити до різних директорів школи, щоб нам цю можливість дали. Директор санної траси – член громадської організації «Фізкультурно-спортивне товариство «Колос» Анатолій Малищик. Каже, довжина траси – 1 кілометр 157 метрів. За його словами, її не ремонтували близько 20 років. Впродовж цього часу працівники комплексу власними силами латають проблемні ділянки. Придатними для спуску є лише 800 метрів. Санна траса в Кременці – єдина в Україні траса з дерева, каже Анатолій Малищик. За його словами, вона на балансі громадської організації «Фізкультурно-спортивне товариство «Колос». Через те, що траса не є комунальною власністю, гроші з держбюджету на неї не виділяють. Вартість капітального ремонту сьогодні попередньо, це ми маємо визначитися, звідки, які, що ми хочемо, в якому стані зробити, буде десь вартувати порядка 11-14 мільйонів гривень. Питання буде розглядатися на сесії Кременецької міської громади міста Кременця не раніше березня в зв'язку з децентралізацією влади. Ті ситуації, які ми фінансуємося, ми тільки маємо вже от другий рік заробітну плату і комунальні послуги, електроенергія і податки там за природні ресурси, оренда за землю. Інших видатків немає. Плюс ще, що ковід був, база, по суті, 3 місяці не фінансувалася, мотивуючи тим, що нас не займається дід. Зараз у Кременці працює 4 тренери, які готують до змагань близько сотні спортсменів, каже Анатолій Малищик. Якщо трасу не відремонтують, спортсмени тренуватимуться у Львові. Там є 300-метрова траса зі штучним покриттям на базі Національного університету «Львівська політехніка». Це 2 траси в Україні, на яких можуть тренуватися спортсмени, каже Анатолій Малищик. Тарас Бурак, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопільщина.